Отця і Сина, і Духа Святого. Пане з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю усіх на этой святой мши, особливий спосіб дітей, які год тому назад у нашій парафії перший раз у своєму житті до серця прийняли Пана Єзуса у постаті Святої Комунії, які сьогодні святкують свою першу годовину. Как бы это не была только первая и остатняя, а как мы Пана Єзуса хочемо припомнити так моцно покохання, яке он нас покохав і любить. Так само подчас этой святої мши вітаю всіх, хто удзельнічав у занятках по катехізації в нашій парафії. Так само хочемо молитися і эту святую мшу відправляти не тільки за дітей першокомунійних, але так само всіх тих, хто приходив, хто приводив може своїх дітей так само на занятки по релігії. Так само за сестру Анну, яка ці занятки проводила. Просячи, щоб ви узростали всі у Божій любові, щоб це Боже Слово, яке поселилося у серці під час цього года навчального, воно могло колись принести плод. Незвичайний плод. Може, хтось із вас буде користувати чим сестрою законною. Это и так все нарождается в житті. Мы не ведаем, як и коли, але Бог подливает это зерня, как мы в певному моменте припомнили, что мы являемся детьми Божьими. И Костел потребует тих, кто бы здесь служил, нес эту службу Божию, службу для другого человека. Как мы умели так само такой любовью, какой Иисус Христос полюбил нас. Сегодня почуем у Слове Божьем: новую заповедь даю вам, как вы любили один одного, так, как я полюбил вас. Вера просим Пана Бога за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую оферу. Spowiadajmy Богу Всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся, Христе, смилуйся, Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Глория in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Благословения Богу, молимся Христу Богородицу доброй воли. Молимся Тебе, благословляем Тебе, молимся Тебе, прославляем Тебе. За выполнителей хвалы Твоей, моли Боже Бога небесный, Боже Отче всемогутный, моли Сыне Одинородный Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria.
Молимся. Всемогутный вечный Боже, неспынно возводняй нас, судеяний пасхального сакраменту, как Ты, якого Ты отрадил в святым кресте, с допомогой Твоей ласки принесли плен богатый добрых ученков, и досягнули радости життя вечного, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владает в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Читание книги Дел апостолов. В те дни Павел и Варнава вернулись в Листру, у икону в Антиохию, нацовуючи душу учнів і заохочуючи їх тривати у вірі. Бо нам треба пройти про многі терпіння, як увійти в Боже володарство. Рукопоклавши їм у кожному костьолі, пресбітеру, молитві і пості, доручили їх пану, в якого повірили. Прийшовши брат Пісідію, прибули у Памфілію, и, вместивши слово у Перга, сошли у Аталию, а тут отплыли в Антиохию, где были доручены власти Божьей справы, якую виконали. Коли прийшли туди і забрали костюм, розказали, як шмат Бог учинив з ними, і як він відчинив брами віри язичникам. Це слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и володар мой. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и володар мой. Щедрый и милосердный Бог, долготерпимый и шмат милостивый, Он добрый ко всех, и милосерден всего над всеми створениями явными. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и володар мой. Нехай славят Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего володарства и могутность Твою обвящают. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и володар
исповедуйте про Твою могутность, и про величие славы Твоего благодарства. Благодарство Твое, благодарство усих веков, ибо навали Твое с поколения в поколение. Буду благословлять имя Твое навеки. Бог и благодать. Читание книги Апокалипсиса святого Иоанна. Я, Иоанн, убачив новое небо и новую землю, бо перше небо і перша земля минули, і мора уже нема. І убачив святий город, новий Єрусалим, який заходив від Бога з неба, адресований будь невесту, вибраної для свого жениха. І почув я гучний голос з трону, який казав: «Ось скине Бога з людьми, і він буде жити з ними, і вони будуть його народом, і він буде Богом з ними. І витре кожну сльозу з очей їхніх, і уже не буде ні смерті, ні смутку, ні плачу, ні болю вже не буде, бо раніше минуло». І сказав той, хто сидів на троні: «Ось чиню усе нове». Це слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. новую заповедь даю вам, кажем вам, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. Слава Тебе, Пане. Калі Юда выйшаў з вечэрніка, Jesús сказаў: «Цяпер услаўлены Сын Чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, і хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі. Новую запаведь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Так і вы любіце адзін аднаго. Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго». Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Вельмі рады вас тут бачыць у нашай святыні. Маем тут розныя рэчы такія, як вы думаеце, што тут такое закуплена? Библия, так, Библия. А знаете, что папа Лев XIV, який недавно настал на престоле у столицы апостольской, мая у гербе так само намалёвана Библия. Есть там герб такі перекреслений пахілай крэскай, і на гэтай ніжняй стороне нарисована Библия. На гэтай Библии лежит сердце людское, и оно прокутае стрелою. Ведаеце, што гэта азначае? Гэта трошки азначае прыналежнасць яго да ордена, з якога ён выводзіцца. Да ордена з Аўгусціянаў ён выводзіцца. Чылі заснавальнік быў святы Аўгусцін, можна сказаць, гэты орден заснаваў. І што азначае гэтая Біблія? Жыццё святога Аўгусціна. Пэўнага разу ён ішоў в агародзе, у садзе, і напаткаў на Святое Пісанне. И оно было отчиненное, лежало. И прочитал 13 раздел послания до римлянам.
И там было написано: не в пьянстве и гулянстве, не в развратности Бог промовляя. Прочитал только одно здание, один сказ. И под натхнением этого сказу изменил свое житие. Был тотально неверующим человеком. Тотально не... Да вот говорил против Пана Бога, был добрым риториком. Научал людей, клубы, тысячи собирались, он так добрым молодцем был, что его приходили слухать, и все верили, отворачивались от Бога. А мать за его молилась, и певний момент згадається, як Пан Бог до його серця промовить. Як не промовляє простое, про что человек говорит. И он был добрым молодцем, и Бог дал наилепшую книгу, якую можно было бы дать этому человеку. И прочитал только один сказ. И зрозумел: мое життя не тоє. І одразу змінив своє життя. Як видим, висвятили його на ксяндза, потім став біскупом Хіпону і написав книжку, так само вельми важную, «Визнання святого Августина». Коли хто-нибудь новоздоровських має эту книжку, варто її прочитати, або знайти в інтернеті, або закупити собі «Визнання святого Августина». І там описано, у який спосіб святий Августин. Капітальна книжка. Я в семінарі так само прочитав, треба було читати на залік, як стати, якийсь там зачопити, не зачопив. Але читав не тільки, як є здати, але як довідався до кінця, як це все відбулося у житті святого Августина. І у вашому житті так само хоче відбутися. Вопрос Слово Божие, яке ви сьогодні прочитали і почули. Що означає це серце, пробите у гербе Льва 14-го? Это сердце людское, яке прошите Словом Божьим. Так само готове було отдать і отдало своє життя для науки, для обвіщення Божого Слова. І ми сьогодні туди як з'являємося, як святкувати год тому назад коммунию, яку ми прийняли. Кто из вас пам'ятає, что такое святая коммуния? А что такое святая коммуния? Что такое означает коммуния? Что мы принимаем? Да. У постаті чего? Хлеба и вина. Вот это. А что нам дает святая коммуния? Где такие важные ласки, какие дает? Кто из вас помнит, какие ласки? Есть ласка освячальная и действенная ласка. И освячальная ласка помножает у нас что? Любовь до Пана Бога. Как мы в нашем жизни закохались его. А действенная ласка, припоминаем его, мы все понимаем, что это. А действенная ласка нам дает, как мы боролись и робили, только чинили добро. Поширали это добро, не только что чинили, поширали. И допомагая, как мы отворачивались от древнего зла. Не ведаючи, хто з вас це відчував подчас цього году, коли приступимо до сповіді, коли приступимо до комунії, нам здається, ось ми так завжди грешимо, а в цей день, або в цей тижні не зробили такого греха. Це і є так дійнича ласка Божия, дійсна, яка вона допомагає нам, як ми могли витримати, як найдовше освячальна ласка, як ми могли бути, що нам комунія дає, як ми могли бути на ново дітьми Божими. На ново ми одраджаємося, за кожним разом подчас сповіді полируем своє життя, як прихоже виглядять. Так як ми миємося з раниці і увечері, маленькі, що кожен з нас миється з раниці і увечері, але принаймні з раниці, коли встаємо і робимо свої різні прически, як прихоже виглядять, так само, бачите, я так само зробив, як вам туди преподаватися. Ну, так це все відбувається, так само з Паном Богом. Він хоче, як ми завжди були прихожі. Як наша душа, вона була так само така симпатична і приємна. І приємне. Так як з гэтым, некоторые з вас кажуть, навошта сповідатися, ксьондз? Навошта сповідатися кожен місяць? Як я і знову завтра зроблю той самий грех, і знову зроблю ті самі речі. А тоді, знаєте що, запитайте да, у своїх батьків, навошта ви стираєте носки? Навошта ми їх стираємо? Щоб не воняли, принаймні з раниці, коли ми їх наденемо. А потім вони і так будуть. Не буду снимать свои ботинки. Иметь ответный пах. Але приємно надеть зраниці щось свіженьке, чистеньке. І так само нам повинно бути приємно, що мимо того, що ми робимо ті самі гріхи, але
З носками буде постійно так, штани постійно будуть смердіти після кожного дня. Але з душою людською Бог нам дає ласку, що часами нам може позбитися якогось греху. Ми самі не будемо рятьяни. Але нам треба тільки у це вірити. К этому довериться. Довериться. И что такое споведь? Тут же так само важно припомнить, что такое споведь, альбо щирая споведь. Подчас споведи мы вызнаем что? Свои грехи, да? Свои провины вызнаем. Вызнаем кому их? Богу. Вызнаем Богу, а у присутности кого? Святара, ксяндза. Это вельми важная справа, про яку треба пам'ятати. Що ви грехи не визнаєте для тут ксяндзу Яну. Я їх не пам'ятаю. Дякую пану Богу, это ласка Божия такая на меня зашла, что я не пам'ятаю ніякого греха, хто не пострадався. Мне это не потрібно, тільки на час самої сповіді, коли треба что-нибудь порушить, что-нибудь поднять, поручить. Это вельми важная речь, бо это не есть, так Бог проявляется. И он хочет, как мы у разные способы так само могли забыть, як робити який-нибудь грех. Тяжко буде, не? Але можемо забити який-нибудь. Так ми часами забуваємо зробити домашні задання, або забуваємо зробити батькам, або чим робити, або забуваємо помолитися зранку, або ввечері. Так само говоримо, забили, я забився, а забув пойти в костюм неділю. Але не забуваємо, говорю, поїсти зранку ввечері, не забуваємо погуляти в телефон, не забуваємо про це. Але про остальні речі такі, що треба було б направитися, десь там, я забив, говорю, я забився. Забився, ну що зробити, так все робили цього в голові. Але основні речі. І ми так само можемо в якийсь спосіб забитися про який-нибудь грех. Нам до гэтага дасть Пан Бог ласку. Не тільки всім нам, кожному з нас. Бо Пан Бог хоче, каб ми гэтыя грехи не тільки їх познавали, але ми їх утекали. От їх утекали на різні способи. Поглядите, віршикам треба навчитися. Не тяжко вчитися віршики. Оповідання якоїсь, розказ, книжку якусь, яку у школі нам наставники здають, треба читати, так? До екзамену, діти першокомунійні, коли ви приготовлювалися, пам'ятаєте, треба приготуватися, треба посидіти день, два, ніч, може навіть десь поплакати, покричати, що «Мама, я этого ніколи не навчуся», і так далі, і так далі. І со сльозами. Але коли поглядите, навчилися. А поглядите, що зла не треба вчитися. Він як такий паучок, якщо така злопуха, приклеїться і йде. Ще попробуй вирви його отсюда. Остаются эти колючки, которые мощно заходят, чем лепшее одение, чем больше правдиво, тем легче он туда приклеивается. И потом нам перешкоджает. Это и есть грех. Нам его не треба учить, а нам его треба позбавиться. Треба повытягивать все эти ости, которые нам здесь мешают, у житті, как мы и шли, и имкнулись познавать якоїсь добро. И маем памятать, что наиважнейшее, что Бог кожного з вас кохає. Кожного. На різні способи. Але кохає той самою любов'ю, якою покохав, віддаючи свого сина для збавлення моєго і твоєго, і кожного з нас. А це залежить завжди від нас. Чи ми це візьмемо, чи ми не візьмемо. Ми можемо забрати, а можемо це оставити десь. І може нам послужити шмат годов. А мы можем так якийсь спосіб вельми мудрый, хитрый, это знищить. Что, маленький? Что это такое? Торбочка, да? Можем сюда загрузить разные речи. Навіть микрофон можно сюда кинуть и так говорить, как не было важно. Але мы так само маем с собой такие мешки разные нашего життя. Это от нас залежит. Что мы туда загрузим? Тут в этом мешку, как вы думаете, что лежит? Телефон мобильный. О, видите, никто не угадал. И бумажка какая-то, не буду уже часто об бумажка, какая там бумажка. А не есть. Мы можем насобирать добрых речей сюда, а можем насобирать каких-то дрянных речей в эту турбочку с этой клеточкой. Бачите? Это от нас залежит, так само от вас. Идучи про життя, что мы хотим збирать в наше життя? Вчиться добра, або збирать добрые речи. Чи хто з вас був на грибах, збирав коли-небудь грибів або ягоди? Класна реч, видите, яка класна реч. Особливо классно собирать землянику. Классная реч. Она такая маленькая, крошенькая, памятаю в детстве. А батьки забирали меня в лес, вот пока не назбираешь литр, это хрен никуда не поедет.
Я не 10, а я торгую 10. Збирав. Правда, я ще 30 кіл. Ну, але не збирав. І так само ми в нашому житті маємо збирати ті добрі речі. Тяжко їх збирати, так. І часами нас хтось і примушає, але чим більше ми їх збираємо, тим більше буде. І сьогодні опошня річ. Сьогодні ми почули у Слові Божому одну важную идею, что Бог нам дает все новое. Почули у первом читании Павел и Варнава пришли, были учны, наложили на их руки. Что это за накладывание рук? Наложить на кого-то руки это не означает побить кого-то, а что-то выслать. Нет. Это символ посвящения святарских. Сукцессия апостольская, какая по сегодняшний день тянется от самых апостолов, передается всем святарам. Христос был на посвящении святарских. Та бачили, що на початок на кандидата, який буде святаром, накладує руки єпископ, а потім цей кандидат підходить до кожного святара, який целебрує святою мшу, і кожен йому накладує ці руки. Якби передача цієї моці, символа вірності Пана Бога, але так само цієї віри, яка має обудитися, цієї ласки Божої, як цей святар був справдному святарський. Ця сукцесія апостольська тягнеться по сьогоднішній день. Вона безпреривна. Ніколи гэтага не адбылося. І кожны святар гэтую сукцесію апостольскую, гэта накладванне рук атрымаў. Это новое жыццё. А мы новага часамі боимся. Например, треба было пойти в пилигримку. Что мы в пилигримку запаковали такое? А необходные речи. Не будем брать с собой ноутбука, телефона. Нет, телефон уже возьмем. Компьютер тянуть на колесах, потому что телебачение не будем брать с собой, потому что нам будет это мешать. Будем такие отповедные речи. Носки бы нам потребны, как еще отдельно дома. Якусь маєчку, якусь шапочку, і все, сандали, може, ботинки ще, одні запаскують, одні затрем. І не будемо брати, бо чим більше наберемо необхідних речей, непотрібних речей, нам тяжко йти, і так про життя. І так ми про життя самі. Як ми не набралися того, чого нам не потрібно. І гэта подчас гэтай святой мши, об этом буду молиться для кожного з вас і для всіх тут присутних, як ми сапраўды в нашем житті умели выбирать только то, что доброе и поживное. Бо які дім лес не берем себе мухомори, а берем добрые грибы, как можно было спожить, а еще лепшие эти так званые боровики, такі мають пах, такий смак, аж не захотілося. Ну, недобре, треба чекати. Може, в этом году пан Бог поблагословит, буде погода, будуть дожди, і виростуть наразі пока суша. Повстанем, визнаем нашу веру в одиного Бога, а Отца Всемогутного. Творителя неба и земли, и всего башного и немашного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померных, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв прасправу, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуй, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, який поєднав нас з собою у своїм милованим Сині Єсусі Христі, вознесем з вдячністю супольні молитви. Молимся за покликанных до святарства и монашеского життя, как наполненные Духом Святым, и наследовали Христа у Его охмярной любовью, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за
вручаюць грамадзяніну сваёй першай святой камуніі, каб заўсёды жылі ў єднасці з Єсусом Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь нашай парафіі, які ўжо праз тыдзень упершыню прымуць Хрыста ў сваё сэрца, каб сустрэча з Єсусом прынесла ў іх жыцці трывалы духоўны плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых бацькоў, каб Христос напаўняў іх радасцю і змацняў ва ўзаемнай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дапамагае нам у дарозе да святасці, і за нас моліцца, каб добры Бог атуліў іх сваю ласку. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтаря Пана, каб мы напаўняліся радасцю Духа Святого, якую дае спатканне з Єсусом Христом у святой камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей и молодь. Сестру Анну, яка так само викладала занятки егізанції нашої парафії, как наповнені гэтым Божим Словом мы ішли далей в нашем житті, могли переатольваць розныя тяжкости, якія будем сустракаць. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Боже, праз смертью воскрешения Своего Сына заключил заповедь с человечеством, выслухай наши молитвы, керуй нами, как наши учинки завжди были згодные с верой, якую мы признаем праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу я прямо принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме жертву Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже, Ты простудовный обмен здоровья отбывается в этой охвятой робишь нас учениками Твоего Господа. Учеников мы, спознавши Твою правду, послідовно керовались ею в наших учинках. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Говору серце. Узносим Тебя, Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одновременно и справедливо. За правду и одновременно и справедливо, слушна и избавленна. Как мы Тебе, Пане, завсёды с вами. А особливо у гэтый час больш урочисто звяшчай Твою хвалу. Коли Христос был охвярованы, як наша я Пасха, и Його
Ой, сапраўднае ягнё, и он взял грехи свету и свою смертью перемог нашую смерть, вернувши нам житье праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хорі аньолов разом з усіми святими śpiewaють Тобі гімн хвали, неспинно устрікаючи. Святий, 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 славу всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Госанна на вершине, Госанна на вершине. Благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, Госанна на вершине, Госанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары ростою Духа Твоего, как яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery uwziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zaповietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Wspominający śmierć i znowu powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костюм Твой розсіяний по всім світі, удосконали его любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Йозефом і усім духовенством. Пам'ятай, так само про братов і сестер наших, які апостолів, у надії на воскрешення, и про всех, кто в ласке Твоей отошел с этого свету и дозволил увидеть светло обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и усіми святыми, які спровеку подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христові у Христе, Тобі, Божа, Ойче всемогутний,
у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, разу всем, яки вечная. Называемся детьми Божьими, ведь являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего скудного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, звал нас от всякого злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были за все невольно и греху, и закованы вчеракого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и притча Збавцы нашего Иисуса Христа. Но Твое царство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый с Бога с Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знамя супокой. Баранок Божий, яки береш, яки святой, смилуйся, смилуйся, смилуйся над нами. Баранок Божий, яки береш, яки святой, смилуйся, смилуйся, смилуйся над нами. Баранок Божий, яки береш, яки святой, одари нас супокоем, супокоем нас одари. Будь бараnek Божий, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягодою. Пане, я не вартий, как Ты прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. на початок Пресвятой Коммунии подают Михаэльки, затем дети першокоммунийные, а затем все остальные.
Ты один и Бог, Ты один и Бог, свят Божий свят, освяти мое тело, остановился царство. Милость Твоя, да святое небо,
Молимся. Просим Ciebie, Boże, da pomaży miłościwa Twojemu narodu, jaki Ty wzmocnił najświętniejszym sakramentом i uczynikami opłakinów przystawy wrakowe, z której szło do nowa życia w cnotach. Wraz Chrysta Pana naszego. Objawy. 24 maja u четвер успавин Святой Рыты Законницы, 24 maja успавин Маці Божej у wspomogich chrześcijanów. Wraz увесь месяц май после святых имшаў вечаровых у 19:00, а в неделю после имши в 10:30 отправляем набожеństwa маёвыя. Сегодня, 18 мая, отбываецца урачыстасць гадавіны першай святой камуніі, а таксама заканчэнне катехетычнага году. А пасля святой імшы усіх дзяцей, і хто жадае, запрашаем на пікнік, які адбудзецца тут. Как бачыце, погоду мы вымалілі, я на коленях цэлую ноч стаяў, каб толькі не падаць, можна было танцаваць і гуляць. Так што ўсё будзе добра, што добрыя ботинки ўзялі, там каму цяжка называць. 25 мая у сераду, у недзелю наступную, адбудзецца урачыстасць першай святой камуніі.
аж 21 дзяцей прыступіць у гэтым годзе да першай святой камуніі. За гэта трэба дзякаваць Пану Богу. 21 мая у сераду святой імшы увечары не будзе у 19:00, будзе толькі з раніцы. Бо гэта дзень юбілею ксяндза Геннадія Пропашча, былага з парафіі, дзе я паеду да яго на 25-годзе з рацыі прыняцця пасведчень святарскіх. Памятаем пра яго ў малітве. А 19 мая памятаем пра ксяндза Пропашча з парафіі Гатаўскай. Ксяндза Александра таксама будзе мець сваю гадавіну пасведченняў святарскіх. 31 мая у Будславе адбудзецца сусветны дзень дзіцяці пад дэвізам «Гэта мы, радасць і надзея». Калі хто жадае, можа запісацца, яшчэ ёсць месца. Не толькі дзеці, але таксама і дарослыя, калі хто хацеў бы ехаць у Будслаў. Гэта выезд будзе 31 мая у 7:30 з-пад капліцы. Кошт праезду аўтобусам 25 рублёў. Так, хто годзе такім гэтым, я нічога не змяніў. Традыцыя мяняецца, а как аўтобус запомніць. Не запомню, то пойдзем в школу. Працэсія Божага цела вуліцамі горада Мінска з Залатой Горкі планіруецца на 15 чэрвеня. Сённяшняя трэцяя недзеля месяца, так званая недзеля інвестыцыйная, ахвяры складзеныя цалкам прадазначаюцца на будову, за які я шчыра дзякую. Дзякую за ўсе ахвяраванні на будову супольную індывідуальную малітву, за спеў я праву літургічную. Помолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае нарадзіў дзяцей. За дзяцей, якія год таму назад прынялі ў нашай парафіі першую святую камунію. За Канстанціна і яго бацькоў і хросных з нагоду хросту, які ўчора адбыўся. За дабрадзеяў, ахвяратаўцаў і за кожнага з нас. Але яшчэ маліцца не будзем, гэта ўчынім потом, на пачатак трэба было бы раздаць дзецям тут такія падарункі, які там прыгатаваныя. Святое Пісанне, слова чытаецца, не толькі каб яно там было памяткай, але заглядайце. Перад гэтым яшчэ я асвячу, там ёсць яшчэ якія-то рэчы, іконы так званыя, якія патрабуюць асвячэння. Святое Пісанне, як памятаем і вельмі добра ўсе ведаем, не трэба асвячаць, бо яно асветленае Божым словом, якое там прапісанае. Паўстанем, дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Пан з вами. Усемогутний вечный Боже, Ты праз заступніцтва святого Архангела Михайла збагачаєш костюм, просим Тебе, а дари благословенням гэтыя рэчы, якія мы тут посвячаем, і кожны, хто будзе з іх карыстаць, або перад імі молиться, мог досягнуць святости праз Христа Пана нашага. Можно сесть. Егор, запрошаем сюда. Коли ласка, тримай, держи, читай. Валерия. Коли ласка, тримай, читай. Аннеля. Коли ласка. Ангелина. Нават знаю некоторых из вас. Ничего себе. Ксения. Я навіть не знаю, як називають, але нічого, я так само часами забуваюся. Матвей! Кристина! Беата! Анита! Глеб! Алина! Кира! Ульяна! Любовь! Роман! Даниил! Павел!
Маргарита. Не трощется, не знаю, кто там. Ніхто нічого не сказав. Дякую великі вашим батькам, що подарували вам такі справді пам'ятки, нехай не служать, нехай вам допомагають у дорозі познавати так само Бога, бо там можна вже вичитати, а перед іконою все можна говорити. Прийміть Боже благословення, пасте святої мші, як було сказано, запрошаємо на рано, там вже щось смаже, жарить. На початок потанцюємо, погуляємо, а потім ще поїдемо. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Припоминаю, что это тут, не треба идти в катехатичные залки, тут где была наша салка, катехатичная Володик желтый называется. Там идем святковать и танцевать, заспеваем. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, восходит с неба, с неба. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, восходит с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, и возвещает Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и зазвучит ему хвала. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, восходит с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и возвещает Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и зазвучит ему хвала. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, восходит с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и возвещает Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и зазвучит ему хвала. Нехай буде похвалена